Вітаю! Сьогоднішнє наше відео про заварний блок Nivona 81 серії. Ця машина в мене кінець 23-го року, пробіг 500 чашок. Розібрав заварника. Тож покажу, як його розібрати. Верніше, ми зробимо реверс-ордер, скажімо так. Обратний порядок. Коротше, я його спочатку зберу. Будемо дивитись онлайн, як це відбувається, бо я його розбирав перший раз, і щоб нічого не вийшло боком, а це могло бути. Я його спочатку розібрав, зараз зберу, розкажу про конструкцію, і потім розберу ще раз, щоб ви знали, в якій черзі його розбирати, якщо зберетесь самі. Плюс пару думок. Загалом. Є насправді дивне відчуття, що цей заварний блок занадто складний. Деякі деталі зроблені так, які визивають запитання, навіщо так робити. І мені здається, що в майбутньому вони переосмислять цей заварник і зроблять його іншу версію. Можливо, навіть інший заварник. Бо ускладнення технологій це не є гарно. Але чи більш надійний цей заварний блок за ті класичні? Візуально кажеться, що більше. Так викликає відчуття, що цей повинен працювати довше. Він сам по собі більш міцний. Не дивлячись на те, що тут багато запчастин мілких, кришечок, всякої такої ерунди, ці слабкі запчастини, скажімо так, не працюють в готуванні кави, і вони там просто є. Вони закривають заварний блок від попадання кави, тим самим рятуючи його. Але з того, що я вже побачив, на цьому заварнику використовується змазка і багато пластикових деталей, які є механізмами і ходять внутрі заварника. Це є погано. В старому заварнику не було смазки. Чому? То що там нічому було стиратися. А тут є чому. І цей заварник в мене викликає такі складні відчуття, коротше кажучи. Будемо думати. Давайте такий довгий вступ. З приколів. Центральний поршень являє собою таку складну деталь. Що можу сказати? Дивіться з цікавого. В старому заварнику верхній поршень був з пружинками, десь ось вони. І пружинки навіщо? По суті, це темперування кави. А тут раді цього зробили составний центральний поршень. Тобто тепер завдання темперувати каву в центральному поршні. Звісно, чому по ні, але з іншого боку, а навіщо так робити? Це якось трохи дивно взагалі. Це не є класичною технологією. З гарного, взагалі прикол дикий, верхній поршень, відкриття крема клапану покладене не на тиск в заварній системі, а на механічне спрацювання. Бачите, він відкривається. Тобто, на ці виступи натискає циліндр і він відкривається. Прикол. Якщо все вірно зібрати, чому по ні? Якщо вірно розрахувати, що на 9 барах буде якраз з'єднання оцих систем і відкриється крема клапан. Цікаво і не дуже зрозуміло, чесно кажучи. Навіщо перекладати на механізм спрацювання тиску? Тобто, все ж тиск є тиск, він завжди буде вірний, а механізм є механізм. Купа мілких деталей. Це у нас заміна деталі тризуб, який центральний поршень. Оцей поршень двигає. Цікаво. Навіщо? Не розумію. Це в нас кривошип. Кривошип виглядає потужно. Оце прикольно. Нарешті у кривошипа так зробили його, до речі, бачите, формований. Це значить є підсилені частини, і ця частина прорахована на комп'ютері. Тобто взагалі весь заварник прорахований на комп'ютер. Це не людиною створено на папері, як класичні заварники. Тому що настільки складна конструкція. Оцей прикол. Це в нас скребок разом з закриттям входу заварника, щоб сюди не просипалась кава. Цікаво. Людей почули.
Оце криша, яка накриває центральний поршень. Коли заварник зібраний, виглядає так, наче він цільний. Насправді, оця ерунда картонна, можемо сказати. Але, прикол же. Тобто, заварник виглядає цільною пластиковою деталі, по суті, собою такою не являється, але при тому на міцності це не сказалось. Давайте збирати. Перш за все, зберемо наш циліндр. Вставляємо пружини. Дивіться, сам циліндр теж дуже складнючої конструкції, купа виступів, купа деталей. Я би, чесно кажучи, використовував би штучний інтелект при конструюванні таких деталей, бо мені здається, що комп'ютер би прорахував би це більш вірно. Тобто тут так прораховано, але по завданню людини. Що ще? Манжета є в центральному циліндрі. Я її не здобував, бо якщо її порву, я попав на заварник. Візуально вона дуже схожа на звичайну манжету від звичайних заварників Міліта Нівона. Здається, що така вона і є. Тобто навіть якщо ви її порвете, на 90% вони однакові, мені здається. Тобто сюди вона стане. Тобто. Але рвати оригінальну явно нікому б не рекомендував би, бо оригінальна, мені здається, можливо, вона сформована під цей циліндр. Діаметр може і схожий, можливо, там висота юбки буде інша трошки. Тобто замінити можна, але не треба. Защолкуємо і отримуємо отаку детальку. Потім вставляємо циліндр. Наскільки я бачу, він поршень в циліндр симетричний. Тобто, якщо ви вставите не тією стороною, то такого немає. Тут немає ні тієї сторони, все одно як. Є таке, вставили. Тепер вставляємо цей наш в минулому житті тризуб. Наразі складна деталь кривошипного механізму. Так, поршень. Вона кріпиться одним гвинтиком. Я спочатку не мог зрозуміти, чого я його не можу здобути. А там просто є саморізик. Ось очки він по центру. Його спочатку треба викрутити, після чого вся ця деталь виходить з зачеплення. Так, отак. Дуже. І вона, мало того, ходить ще вертикально, там є направляючі. Прикол на приколі. От. Той саморіз закрутив. Хочеться сказати, що лишній раз краще не розбирати цей заварний блок. До речі, з фантастичного. Отут хочеться поаплодувати. Вихід отаких квадратиків зроблений з прорізю. Тобто кривошип легко знімати. Це перший заварник, який це дозволяє. Я його, чесно кажучи, збираю в перший раз, то теж багато запитань. Чи вірно я роблю, але сподіваюся, що вірно. Так, дивимося. От так, наче. Оп. Заводимо. Верніш помилково. Дивіться як. Повинно бути отак. Не знаю, як це пояснити словами. Тобто, от в такому форматі треба його зібрати. І не забути вставити носик в води. До речі, і от гарно, що я почав з того, що показав, як його зібрати. Тому що розібрати це одне діло, от зібрати я дивлюсь щось цікавіше. Бо розбирав я його, в принципі, без особих питань. Да. Так, тут манжета стоїть вона отак. Спочатку, певне, поставив манжету, потім оцей вхідний носик. Теж від'єднав кривошип, відщолкнув два зажимчика тут і тут, щоб верхній поршень, коричнева частина пішла догори. Все, після того, як воно вдалося нам під'єднати цей носик, давайте його прикрутимо спочатку, а потім вставимо наш кривошип на місце. Звісно, за 500 чашок жодне з ущільнень не потребувало заміни, то є гарно. Тож нам лишається тільки зібрати це все диво. Ущільнювач, якщо буде трабл в житті, підійде від Юра Мікро.
Краще, звісно, брати оригінальні, вони вже доступні в магазинах в Німеччині. Тобто, якщо кому треба буде, дзвоніть, здобудемо. От. Так, ну ми продовжуємо. В принципі, ви, якщо подивитесь відео, можете собі в обратному порядку такі заварники так розбирати. Нічого тут складного нема. Так, перетягувати це не варто. Так. Збираємо. Так. В половинку поршень можна ставити тільки в одному варіації. По-іншому він і не влізе, і не варто так робити. Як поршень ставили, два саморізика з цього боку прикрутили. Тепер кришу одягаємо. Вона просто у нас на защолках, які ставляться зверху. Взагалі краще спочатку відкрутити поршень, потім зняти защолку, а не так, як я через одне місце. Це, до речі, да. Давайте. Відкручую заново, це я придумав. Спочатку кришу, потім прикрутити. Защолкнули. Розмістили. Оп. Тепер затягуємо. Так, оце вірний порядок. Цікаво, звісно, що в майбутньому інженери до цього заварника придумають, як його будуть покращувати. Бо це 100% буде. Давайте поставимо циліндр. Він був у нас в вертикальному положенні. Це просто при розбиранні для себе запам'ятовуйте. Так. В вертикальному це в такому. Вставляємо оцей скрибок, направляючи його. Так, оп. Він там в основному на защолочках, теж там дуже де сильно помилитись не можна. Але додаткові зусилля накладати я б теж не рекомендував. Так, ставимо ось цю кришечку. Вона отут один направляюча і тут вусики. Тепер час одягнути цю кришу. Вона, до речі, на 5 саморізах. Тобто, коли будете розбирати, майте на увазі. Так, оп. Всі на місцях, наче. Саморізи у нас 2 тут і тут по колу. Так, закручуємо їх. Тепер ставимо дренажний клапан. Так, всі частинки направляючі. Дренаж теж, щоб він був на своєму місці. Розміщаємо. Так. До речі, дренажник розбирається отак. Провернутий. Там манжета, цю частину теж провернути, там ще одна манжета. По суті, дві юровські манжети. Виявляється так, спочатку заводиться оця нижня частина з проворотом, потім оцей виступ і потім прокладається трубочка. Тепер ставимо захисну цю рамку. Як вона у нас? Отак, що була, да? Да. Закручуємо саморізики, після чого що? Вставляємо оцю кришечку, вона на защолочках. Для цього вставляємо напис Nivona. Тобто розбираємо в обратному порядку. Від'єднуємо спочатку защолки оцієї захисної кришки. Дивіться, вони тут у нас по колу. Тобто починаєте з одної і далі знімаєте. Якщо можете зачепити от тут виступи кришки Nivona, якщо можете відщолкуйте, якщо не вдається в зібраному стані, то коли знімете половину. Потім ви викручуєте 2 саморіза дренажного клапана, 3 кришечки, знімаєте її, виводите верхню частину отак дренажника, тягнете його в цю сторону. Не забувайте трубочку з нього. Хочете його розбираєте, не хочете не розбираєте. Відкладаєте в сторону.
Викручуємо 5 саморізів по кругу. Та й для мене буде тренування. Щоб цей заварник вперше в руки попав. Так, просто тягнете догори. Потім знімаєте оцю кришечку. Просто в бік. Потім оцю. Так, пальчиком притримуєте скрібок, дістаєте, знімаєте. Потім здобуваєте блок центрального поршня. Так, його трохи провертаєте, дістаєте, кладете собі в сторонку. Потім викручуєте саморізики, які кріплять наш верхній поршень, або спочатку кришечку скидуєте, і 2 защолки знімаєте верхню кришу. Потім викручуєте саморіз. О, бачите, як гарно, що я розібрав. Криво поставив кришечку, яка тримає центральний поршень. До речі, для вас теж виступи, щоб вони співпали з відповідними виступами. Цікаво. І, до речі, ці виступи різні, вони не симетричні. Тобто ви можете вставити тільки в одному положенні з 360 градусів. От я тільки що на цьому попався. Так. От бачите, як гарно перезібрати заварника. Багато для себе дізнаєшся. Так, верхній поршень, зрозуміло. Розбирати його, я не став. Там такі важкі защолки, що якщо намагатись його розібрати, великий шанс щось зломити собі. Не собі, а звісно, заварнику. Так. Кривошип просто відводимо в сторону. Викручуємо 2 саморізика, знімаємо вхідний носик води. Потім тонкою викруткою, отам саморіз, який кріпить наш оцей тримач направляючого поршня, знімаєте центральний поршень. Потім стіками від'єднуєте тут зажими і тут зажими. І розбираєте на половини центральний поршень. Ну і так, усе. І зібрати так, щоб верхній поршень був тут, циліндр збирається, кривошип в цьому положенні і все в максимально верхньому положенні, отут. От бачите? Оце, наскільки я зрозумів, стартове положення для зборки циліндра. Так, і отут у нас після збирання заварний блочок. Зараз подивимося, як таблетку формує, як взагалі її скидає. Бо насправді дуже страшно, хочу вам сказати. Оп, таблетка є, все спрацювало. Це добре.